За декілька хвилин тут розпочнеться установча сесія міської ради. На 2/3 це скликання оновилося. На сесію 8-го скликання о 9:40 збираються новообрані депутати. Ясно, що хвилююче, бо перший раз установча сесія, що це таке. Треба все побачити, дізнатися і зрозуміти, як далі робити, як працювати, як приносити користь нашому місту. Загалом на сесію прийшло 40 депутатів із 42. В залі немає Віктора Бережного від ЄС та Павла Гармаша від ОПЗЖ. Рівно о 10-й сесія розпочалася. Першу сесію Чернігівської міської ради 8-го скликання оголошую відкритою. Чернігівської міської ради 8-го скликання, прошу. Міський голова Чернігова Владислав Трошенко, який набрав на виборах понад 62 тисячі голосів, зачитує присягу. Я, Трошенко Владислав Анатолійович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України. Далі оголосили голів депутатських фракцій. Фракцію «Рідний дім», яка налічує 26 депутатів, очолив Андрій Дереземля. «Слуга народу», в яку входить 4 депутати – Максим Черненок. Фракцію «Наш край», де також 4 депутати – Олександр Луценко. Фракцію ОПЗЖ у складі 4 депутатів – Віктор Сехін. Фракцію ЄС, в яку також входить 4 депутати – Марина Рейко. Повідомляємо про створення депутатської фракції політичної партії «Європейська солідарність» в Чернігівській міській раді. 8-го скликання. Головою депутатської фракції обрано Рейко Марину Миколаївну. Шляхом таємного голосування депутати обирають секретаря міської ради. Голосують за чи проти за кандидатуру Олександра Ломаки, яку вніс на розгляд міський голова. У нас є монобільшість. Монобільшість формує свої представницькі органи і виконавчі органи. Ми не підтримуємо їх, ми віддаємо повноту влади всю партії «Рідний дім» і будемо активно слідкувати та трошечки допомагати їм плідно працювати. За Олександра Ломака проголосували 30 депутатів, 6 – проти. За результатами темового голосування секретарем Чернігівської міської ради 8-го скликання обрано Ломаку Олександра Анатолійовича. Вітаю! Також міська рада затвердила новий склад виконкому. Окрім Владислава Атрошенка, двох його заступників Сергія Фасенка та Олександра Атрошченка, Олександра Ломаки та начальниці фінуправління Олени Лисенко, до складу виконкому увійшли Віктор Іванченко, він балотувався в депутати міськради від «Слуги народу», та Вадим Антошин, який був кандидатом на посаду міського голови від ОПЗЖ. Ми відкриті і ми не хочемо монополізувати всю владу в руках однієї фракції «Рідний дім». Відповідно, ми запропонували посаду до голови комісії фракції «Наш край», секретарі і заступники комісії по два ми запропонували кожній із фракцій. Ми підтримали пропозицію «Слуги народу» про члена виконавчого комітету і опозиційної платформи «За життя» члена виконавчого комітету. Я не виключаю, що на наступних сесіях і інші фракції, і навіть партії, які не війшли до міської ради, можливо, запропонують своїх представників. Проголосували на сесії і за склад та керівництво постійних комісій міськради. 5 із 6 комісій очолили представники фракції «Рідний дім», одну – депутат від фракції «Наш край». За 41 рішення прийнято за основу і в цілому. За словами керівника Чернігівського політклубу Олександра Рися, те, що основну частину посад міській раді зайняли представники рідного дому, логічно, адже вони мають більшість в депутатському корпусі. Є ще обласна рада, де у рідного дому нема монобільшості, і там в будь-якому разі потрібно буде створювати коаліцію. Саме тому можна пояснити компроміси, якісь подачки іншим партіям в міській раді, як причина до того, або підґрунтя до того, щоб створити коаліцію на рівні обласної ради. Ольга Онищенко, Роман Закревський. Новини на Суспільному.